я маю виконувати свої обов'язки як друїд, як старійшина. Усі ці роки як по маслу. Хоч би ногу коли підвернув, хоч би разочок. І тут зненацька на тобі. Відтепер я не можу бути єдиним хранителем таємниці магічного зілля. Що? Тому я вирушаю на пошуки молодого спадкоємця. Передам йому рецепт магічного зілля, і він стане вашим новим друїдом. Що? Говоріть про рецепт! Який ще рецепт? Чому у нас глухий завжди має підслуховувати під дверима? О, тут Атіс, невже це ти? Кличеш до свого таємного Авалону, де яблука ронять цілий рік. Каже яблука. Рецепт яблука? Чи яблучний пиріг? Та годі вам. Зачув яблука. Може, ти трохи не зрозумів, сонечко? Може, ти трохи глухий, сонечко? Астерікс і таємне зілля. Питаннячко, якщо магічне зілля зварить інший друїд, можна мені нарешті маленький ковточок? У кіно з 17 січня.